Привіт усім, мене звуть Олексій Турянін, і зараз поговоримо з вами про класичну гітару фірми LAG моделі OC88. Дана модель є іспанською класичною гітарою. Інструмент виготовлений з таких матеріалів. Верхня дека – ялина, обичайка – нижня дека та гриф з медової хаї, накладка на гриф та бридж – червоне дерево. На даній гітарі встановлені посріблені нікелеві лади та високоякісна кілкова механіка. Комплектується професійними струнами Savarez. Такий інструмент ідеально підійде для поціновувачів якісного класичного звуку.